Маємо зараз разом із нами на скайп-зв'язку Олександр Семчишин, міський голова Хмельницького. Пане Олександре, слава Україні! Героям слава! Раді вітати в нашому ефірі. Розуміємо, що ситуація непроста. Всі єднаємося, всі гуртуємося. Блокпости, територіальна оборона, волонтери активізувалися шалено, збирають допомогу на схід. Та ті, хто можуть тримати зброю, готові, йдуть у військкомати, записуються, стають у черги. Якої ситуація в Хмельницькому? Чи була вранці у вас тривога повітряна? А як реагують мешканці? І наскільки місто готове дати відсіч окупанту? Насамперед, погоджуся повністю з вашими словами. Неймовірний бойовий дух, неймовірний патріотичний дух. Ну, чесно кажучи, такого, напевно, навіть важко уявити було. В нас перший день трохи було черг там на АЗС, в аптеках і в супермаркетах, то вже вчора черги біля військкоматів і біля центрів здачі крові були в десятки разів більші. Величезна кількість бажаючих, люди готові захищати свою країну, і це насправді надихає. Це надихає і дає підстави нам сподіватися на нашу перемогу і на наш український мир. В самому місті ця ніч в нас без подій, ситуація контрольована повністю, у нас всі комунальні служби працюють, комунальний транспорт працює, медичні заклади працюють в посиленому режимі, оперативний штаб працює в режимі бойової готовності, фактично цілодобово, в повному обсязі. Батальйон територіальної оборони повністю укомплектований, готовий виконувати будь-які завдання. Наші військовослужбовці тих частин, які розташовані у Хмельницькому, виконують завдання, причому виконують завдання дуже успішно вже на багатьох напрямках, завдаючи неймовірної шкоди ворогу і в фізичній силі, і в техніці. Ну, хмельницькі військові вміють воювати, і вони це на різних напрямках вже показують. В нас сьогодні вранці була атака ракетами на аеродром в Старокостянтинові. Це приблизно 40 кілометрів від міста Хмельницького. Ну, але кілька ударів безрезультатних, пожежа, яку швидко загасили. Дякувати Богу, людських жертв немає, будь-якої загрози техніці немає. Буквально десь півгодини тому була ще спроба одної ракетної атаки на Старокостянтинів, але тут же якісно спрацювали наші ПВО, всі ракети збили. Чим відео є в мережах, чим принесли таку неймовірну радість малим дітям, які знімали це все на телефон. Почути дитяче задоволення, як діти радіють, коли українське ПВО нищить все те, з чим прийшов сюди ворог, от я, це ж тільки додає того бойового і патріотичного духу. Готуємося, розуміємо, що кожна хвилина дорога, блокпости доукомплектовуємо, але не тільки блокпости, ми і взводно-опорні пункти, і протитанкові заходи вживаємо. Готуємося, зробимо все можливе, аби ворог Хмельницький не зайшов, а якщо зайде, то щоб більше звідси ніколи не вийшов. На своїх, скажімо так, за допомогою якихось своїх засобів. Патріотичний дух величезний, так. Я впевнений, що перемога буде за. От саме по Хмельницькому у мене ще буде додаткове запитання. Місто там має багато військових частин, це відома інформація. Скажіть, будь ласка, чи, можливо, були якісь додаткові рекомендації для людей, які мешкають в території, наближені до військових частин? Тому що, для прикладу, у Львові, коли була інформація попередньої ночі про те, що, можливо, там будуть бомбардувати Львів і так далі, та будуть, можливо, якісь ракетні удари сюди здійснені, ми розуміли, що першочергово це може бути зроблено по тих об'єктах військової інфраструктури, які розміщені у Львові, там аеропорт, бронетанковий завод і так далі. Навіть вони фігурували в розвідках закордонних країн. Чи були якісь рекомендації додаткові для мешканців, які живуть близько до цих військових частин? Можливо, якісь відселення були, або вони там більше часу проводять в укриттях? Власне, жодних відселень не було, тому що наші військові всі вжили оперативно і швидко відповідних заходів. Ну і зробили все так, як вони мають зробити, да, стосовно своїх дій. То не можна озвучувати, ну, але наші військові професіонали, скажу так. Ми працюємо в режимі повітряної тривоги. Кожен знає, що після увімкнення сигналу повітряна тривога, він має спуститися в укриття, ті, які визначені. Ну, і жодних додаткових якихось відселень, евакуацій не проводилось і проводитись не планується. Рекомендації стосуються виявлення різноманітних міток. В Хмельницькому вони теж є,
виявляємо, ліквідовуємо. Хмельничани дуже активно записуються і, скажімо так, до патрулювань через громадські формування. Все поки під контролем, і я дуже сподіваюся, що так і далі ми зможемо залишати місто під контролем. До речі, додам, що активно приймаємо біженців-переселенців. Є велика кількість транзитних біженців-переселенців, які зупиняються у нас на ніч, а далі їдуть далі на захід. Ну і вже кілька сотень, тому що ця цифра змінюється кожної хвилини, кілька сотень в Хмельницькому ми поселили, це тільки в самому місті, плюс реально тисячі людей поселені в сільській місцевості, в інших територіальних громадах. Працюють кілька центрів. Один центр, власне, організований міською радою по прийому переселенців-біженців там з телефоном гарячої лінії, з всією іншою логістикою. Є низка волонтерських таких самих центрів, центрів, які створили просто фізичні особи, люди постворювали, бізнес постворював. Поки з усім справляємося, і я впевнений, що справимося. Пане Олександре, однозначно. Вчора, до речі, в нас в ефір вмикався голова Луганської обласної державної адміністрації. Він дякував за те, що і Львівщина, і Хмельниччина приймають, зокрема, внутрішньопереміщених осіб із їхніх регіонів, з їхніх міст також. Тому єднаємося, гуртуємося всім разом. Дякуємо вам за ту, що роботу, яку робите. Дякуємо військовим Хмельниччини, які нині докладають максимум зусиль, щоб вберегти Україну від ворога. І однозначно перемога буде за нами. Слава Україні і слава українським захисникам. Дякуємо вам.